У далекому 2005 році гіпермаркет «Там-Там» був чи не найбільшим магазином подібного формату у Західній Україні. А ось як вдається їхній команді зберігати лідерство протягом усього цього часу, спілкуватимось сьогодні із виконавчим директором «Там-Таму» Віктором Кульбачинським в програмі «По дорозі» на 12-му каналі. Ви в «Там-Тамі» фактично із самого початку. І в 2005 році ось це не, все тут... Не фактично, а з самого початку ще. За скільки там за 5 місяців до відкриття ми вже були, формували команду. Тобто в 2005-му перед новорічними святами якраз відкрили, а ви ще влітку почали працювати? Так, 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 так. Як взагалі тоді формували команду, як підбирали людей, адже подібного формату не те, що в Луцьку, а й в Західній Україні, наскільки мені відомо, не дуже то й було. Ну так, це була задача. Це не була проблема, а це була задача, тому що фахових спеціалістів такого рівня, тому що вроді, наче в торгівлі багато хто працював, а рівень гіпермаркету, ну це завод торгівлі. Тут прийшлось прикласти зусиль, ясна річ, і вчили. Дуже хорошу нам допомогу надали. Вона сказати, знаєте, як в житті, без друзів не буває. Я перед «Там-Тамом» працював майже рік директором одного із перших гіпермаркетів в Україні, в Магілані. Так вийшло, що мене послали, запросили типу, на практику, на стажування, на допомогу, тому що якийсь там певний рівень досвіду був. А так вийшло, що я поїхав в Магілан, в Київ, гіпермаркет. І як стажер, як практикант, як консультант, а став директором гіпермаркету. Сьомим за півроку. Там плинність кадрів була дуже, дуже швидка, чітка, і персонал не розумів, коли вже який новий директор прийшов. Я так розумію, теж не могли впоратися із новим форматом. Так, так, так. Це не то, що там, може, там... Погані працівники були, чи, може, недосвідчені, не хватало і безпосередньо цього фахового рівня гіпермаркету. Ось, хоча і я там помилявся, але ми йшли вперед. І, ось. І чим вони допомогли? По-перше, вони приймали нас перед «Там-Тамом», перед відкриття «Магілан» в Києві. Приймали всіх моїх працівників, менеджерів, начальників цехів, там по роботі з клієнтами, касирів, до себе на стажування, на практику. Тобто два місяці перед відкриттям «Там-Тама» адмінперсонал гіперу пройшов стажування безпосередньо в гіпермаркеті в столиці, де динаміка, рух, ну, переважає, на жаль, Луцьке, ну, а може не на жаль. Більше. Так, так, так. Динаміка там суттєво відрізняється від Луцьку. Це був вагомий плюс. Ось. І на саме відкриття, і супровід місяць після відкриття ми домовились з Магіланом. Вони направляли сюди спеціалістів, вони супроводжували, допомагали. Це також дало свій. Ось. Але основна це наші люди, які включились, створилась команда, які і навчились, і доказали, і за рахунок характеру десь, досвіду, ну, проявили себе. А де от почерпнули от все рівно цю якусь інформацію? Напевно, швидше за все за кордоном. Да, великий досвід за кордону. Ну, консультантом у нас були досвідчені польські спеціалісти, і в Литву ми їздили в відрядження, дивились, і ті самі представники Литви мереж допомагали в складанні концепції там-там, в стратегії розвитку гіпермаркету. Так, так, це за кордоні. І польські спеціалісти, і литовські. Була співпраця, ми до них їздили, до нас, ну, роботи було. Чим особливий багато. Такий формат все ж таки гіпермаркету? Тому що на той момент от безпосередньо супермаркетів в тому чи в тому вигляді в Україні було вже дуже багато. Це завод, це фабрика власного виробництва громадського харчування. Власне м'ясо, власних
кулінарія. Зараз з динамікою часу, з динамікою людей, проведення на роботі, в поточних проблемах, поточних вирішень задач. Ну, людині ввечері там нема коли приходити і щось готувати. Це все має придбати, в одній точці прийти придбати. Ось, плюс зараз зменшився потік, але легкої промисловості, тобто промислової групи гіпермаркету. Коли відкривали там-там, велика доля продаж припадала на промислову групу. Це і одяг, посуда, я вже не говорю, там хімія, косметика, дитячий світ. Мені найбільше подобалось, це було моє дитинство, відкриття там-таму, відділ канцелярії. Так, так. Він був для мене культура, просто книги, як райський. Так, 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 так. Це був, як то кажуть, магазин в магазині. Це був міні-супермаркет канцтоварів та культури в гіпермаркеті. Зараз гіпермаркет знаходиться в торговому центрі. Курсіті, і насиченість одягом, і канцтоварами, і книгами, і побутова техніка. До речі, ми ще відкривались. Один із лідерів продаж було в гіпермаркеті відділ побутової техніки. Ми самі не очікували, і для нас це був досвід. Ну, в Магілані я працював, це був досвід такий дуже цікавий, і він вдалий. Ну, знаєте, зараз побутова техніка, конкуренція, так само це рітейл, і Комфі, і Фокстрот, і Ельдорадо. Тобто на себе цю групу товарів взяв торговий центр. Торговий центр. Ось. Чим замінити? Міняємо, ну, більший напрямок пішов на продовольчий рітейл. І нічого дивного, на жаль, і ця ситуація, що в нас є вже в країні 8-й рік війна і ковід. І, на жаль, знову кошик покупки туди тягнеться до соціальної групи. На жаль, до соціальної групи, ми розуміємо, і комунальні послуги пішли, і не такі великі пенсії. І все-таки знову переважає той кошик соціальних товарів. І ці товари, ну, на жаль, на сьогодні ми розширюємо. Що буде далі? Надалі теж в нас кроки є. І те, що я вже говорив, долю власного виробництва ми також розширюємо. Пропоную нам з вами зробити перерву на каву. Таке можна зробити і в там-тамі, але, так, на жаль, не можемо туди заїхати. Дуже приємно, я задоволений. Яку каву ви зазвичай п'єте? Еспресо, навіть таке ближче до рістрето. Дуже міцна. Еспресо точно є. Для себе візьму американо з молоком, з вашого дозволу. Це все можемо оформити в додатку WalkPride. Дуже легко. Ми вже приїхали на заправку. Тут оформляємо замовлення. Дуже зручно. І можемо його оплатити як банківською карткою, так і бонусами. Червона зона і відразу клієнти. Прибіг, щось взяв і втік. Десь лишні рази йшов в магазин біля дому. Не хочу довго ходити. Щоб так, щоб не бути серед людей. Тут основне, тому що скільки друзів говорять, я боюсь, все-таки мені там за 50. Щоб менше біля людей ходити. Десь прибіг, взяв, це аргумент такий є. Тобто проблеми великих магазинів в час коронавірусу, так, це так. Боязнь людей. Боязнь людей. Хоча наш гіпермаркет, площа торгова понад 4 тисячі квадратів, дозволяє приймати людей, ну, як мінімум 400. Але контакти, все рівно є контакти, все рівно є рух. Ми з вами зупинилися, в принципі, на форматі гіпермаркету, і ви вже неодноразово сказали про те, що дуже важливо, аби тут була власна продукція, власна кулінарія, власне там м'ясо. Власне виробництво, там багато чого. Пікарня, кондитерка, і коптильні, і ще ряд є речей, які плануються в проєкті. Можливо, чимось поділитись, що найближчим часом може з'явитися? Ну, вже в нас з'явилась продукція, у нас в мережі в Луцьку багато, ви бачите, з'явилось грузинських пекарень. А в нас є тандир, випічка, ну, узбецька технологія, я ще її запровадив в Маріуполі в 13-му році, коли ми другий гіпермаркет там відкрили. Класичний гіпермаркет в Маріуполі був, 6,5 тисяч квадратів торгова площа. Досить такий вдалий, ну, на жаль, ситуація на сході, вона там
Ось, ми цей напрямок будемо продовжувати. Тандир – це не тільки там випічка, але і м'ясна продукція, і овочева продукція. Тобто в цьому напрямку будемо двигатись. Двигатись по обробці риби, тому що коптильня – це одне, а далі обробка риби показує, що власне виробництво і попитом краще, і якість краща, і завжди свіже. Тобто ось. Люди довіряють тому, що так, вони так. можуть прийти, побачити, в принципі, побачте, як це робити там, за віконечком. Робиться, так. А яка доля тоді припадає на продажі от якоїсь запакованої продукції? Наприклад, коли ми приходимо з дружиною покуряти в магазин, ми обираємо ту, яка на вітрині лежить свіжа. Так. І менше звертаємо уваги на ту, яка запакована так. в пластик. Так. Буду говорити, незначна доля упакованої продукції, культури ще такої, ну може і на жаль, тому що в Європі культура запакованих продуктів вища, ну вдвічі це точно. Мені здається, ось, що нас це відсутність довіри. Так, відсутність довіри. Це таки наш клієнт все-таки думає, що ну все рівно його упаковують на фабриці, десь на підприємстві, а тут видно, вона прийшла. Відразу потрапила за вітрину, і людина бачить її стан, свіжість, несвіжість, обвітреність. І може з різного боку роздивитися. Так. Це на це, правда, ресурс людський. Для цього я потребую більше тримати продавців, зарплатня. Але цифри показують, що, значить, це варте. Як ви взагалі дослухаєтесь до клієнтів? Як це відбувається? Чи от дійсно може якась людина прийти на відділ інформації, наприклад, і залишити своє якесь побажання? Чи ви проводите безпосередньо дослідження думки? Чим відрізняється там-там? І ви правильно замітили, що такий відділ, як інформаційний відділ, інформаційна, ось, це така точка, де люди можуть прийти і висказатись. Є багато людей, що з негативом говорять, десь ціна підвищилась, десь може, не дай Бог, десь і якість обслуговування не така. Але я як керівник, як мої люди, це цю інформацію, якщо вдень навіть нам поступила скарга, інформація, щось не так, щось ми не те робимо, ми не так обслуговуємо, ми не так подаємо. Ми розуміємо, що це вже сигнал. На це треба реагувати. Ось. Як відреагувати продажі, чи це, наприклад, фасованої чи вагової продукції? Ну, це, напевно, якийсь досвід, це відчуття ринку. Хоча, здається, да, ми всі вже мандруємо, їздимо, бачимо світ, бачимо Європу. Але потрапляємо до нас, хочеться того, що ми хочемо. Як це пояснити? Ну, я ж говорю, це, напевно, досвід, аналітика. Є аналітика внутрішня, правильно, і ринок досліджуємо. І на ринок ми ходимо, на звичайний ринок, наш варшавський, там північний, де... Там не зменшується, да, може, там зменшився потік людей, які... здійснюють покупки, але є там люди, є, йдуть за тим товаром, за тим фермерським, домашнім. Це новий етап, ну він не новий, він поновлюється етап, що людина все-таки довіряє тій продукції, яка вирощена там на фермі чи в домашніх умовах фермерських господарям. Недаром зараз люди шукають яблучко, яке там черв'ячком. Ну розумієш, що це натуральне. От. І ми десь в цьому напрямку маємо двигатись. Ось. Так що, ну, бізнес кожен день, кожну хвилину треба досліджувати, відчувати його. От. Легше відчувати, коли є фахові в тебе працівники, і є з усіх сторін і підсказка, і допомога в командній роботі. Якщо до вас підійдуть і скажуть, що ми хочемо там не дуже зручно, переставте там крупи чуть-чуть ближче чи щось таке. Ви дослухаєтесь чи візьмете це до уваги? Підходять клієнти і підсказують, і висловлюють свої побажання. Ну, на жаль, не все можемо поміняти. Знаєте, кожна людина має своє бачення. Але є якийсь досвід, є якась підсказка. Ну,
Але дуже звертаємо на це увагу. Є і знаємо, і недоліки знаємо в своєму гіпермаркеті. Але є таке слово концепція, концепція залу, концепція направлення потоків клієнтів. Прислухатись, прислухаємося. Воно може зробимо поправки не за день, не за два, а через 3 місяці в загальній концепції ми зробимо, послухаємо того клієнта, згадаємо, що отак, напевно, буде важливіше. Так. А в залі так, це така робота, що це те саме дослідження. Ти чуєш, іноді мовчиш, що ти директор, ти послухав негатив, ти послухав позитив, ти послухав підсказку. Це потім виносимо собі десь на олівець, на папірець і приймаємо рішення. Коли не так давно робили повністю реконструкцію гіпермаркету, який вже став гіпермаркетом там-там, сімейні традиції, фактично повністю змінили розташування товарів і їхні локацію в магазині, так, фактично. Так, можна сказати локацію, бо у вас навіть карта є, наскільки я знаю, електронна. Так. Чому саме ось так відбулися зміни, чому не залишили плюс-мінус так, як і було, до чого вже от люди, які от як я, все життя, можна сказати, ходили там-там, вже знали з закритими очима. Реконструкцію здійснили в 2019 році в червні місяці, в кінці червня, 29 червня був перезапуск гіпермаркету. Ну, останній рік вже багато було негативних висловлювань в сторону гіпермаркету. Застаріла концепція, щось не подобалось. Ага. Вирішили кардинально поміняти гіпермаркет і в плані концепції, щоб клієнт, який був вчора, щоб сьогодні прийшов, побачив інший гіпермаркет. Ага. Нове обладнання. Зовсім інше місце розташування, новий товар, новий обслуговуючий персонал. Рішення правильне. Взагалі раз в 10 років треба, плюс-мінус рік-два в рітейлі, чи це більший рітейл, чи менший, щось міняти. Робити реконструкцію, замінювати обладнання і по-новому запросити клієнтів до себе, показати, що ми нові, що ми переодягнулись, ми щось поміняли, ми поміняли зачіску, підкачали чуть-чуть м'язи. Ось. Так, поначалу клієнтам було незвично, дійсно незвично. Ось. І зараз ще незвично, але динаміка в кращу сторону пішла. І ще, бачите, наклався ковід, все-таки він наклався. Він збільшив долю потреби в соціальних товарах, в соціальних продуктах. І, по-перше, це спочатку це була стихія, люди не розуміли, що це таке. Крупи, цукор, сіль, мука, це просто воно виміталось. А це соціальний товар. Зрозуміло. Є історія про виручку в 1 мільйон гривень. Так, після є відкриття. Така історія. Так? Це якраз така історія. Перед Новим роком, після відкриття. І читаючи ваше інтерв'ю про цю подію, ви казали, що здавалося, що це от просто щось нереальне, це що відбулося. Нереальне, так. Але враховуючи інфляційні процеси, зараз вже, ну, так, зараз це вже не мільйони такі актуальні, захмарні цифри. Це буденність. Так, це була цікава історія, приємна, всім приємно, мені як директору, звичайному продавцю, вантажнику, техпрацівнику і акціонеру нашої компанії було приємно, тому що це був далекий 2005 рік і там виручка, товарообіг денний більше 1 мільйона в день, це було, ми розуміємо, який тоді долар був, яка ціна гривні була, гривня була досить насичена на гривні, можна було районі, придбати товар. Щось в районі 5 гривень був курс. Ну там плюс-мінус. Там 4, так. Да. Ну і гривня була, до чого, вона міцніша. На гривню можна було придбати досить багато продукції. Що зараз взяти на гривню, це ми ж розуміємо. Так, і це було 30 грудня. От. Перед тим ми навіть так з
Володимиром Михайловичем Мікулічем назву цю фамілію. Ага. Це один із акціонерів був. Це Корні Волиньпака, ВУПАК. Ми з ним так і поспорили, він не вірив. От, і десь так біля 11-ї вечора я йому скинув смс-ку. Він поділився з своїми акціонерами, ну, там-там. От, всі були здивовані, радісні. Ну, так, це було. Ну, у мене це вже був другий мільйон, бо що перший був в Києві. Там теж не вірили. В Магелані, так? Так, так. Рік перед тим. Ось, ну, це ну, така суттєва цифра була. Психологічна, мільйон. Ось, але це така подія, так. Да. Які ще от такі важливі події ви пам'ятаєте от з перших років роботи гіпермаркету? Так. Ну, перше, це відкриття. Відкриття гіпермаркету, тому що, ну, як зараз пам'ятаю, персонал нараховував на день відкриття 585 чоловік. Ну, зараз це там втричі менше. Майже втричі. Ну, це реально майже як завод? Так, це завод, і це управління, це, ну, десь було більше набрано, тому що це відкриття. Ми розуміли, що відкриття не кожен витримає, тому що динаміка роботи, ритм дуже, ну, відрізняється від звичайного рітейла, від супермаркета, від там магазина у дому. Ну, ось навантаження велике. Це в день, ну, там більше 200 машин прихода товару, ну і пішло, і пішло, і пішло. Це тони виробництва, це 2-3 тони обробка м'яса, ну, туші, ну це, ну, завод. Ну, ось. Але умови праці були такі, що місяць прийшов після відкриття, в мене ніхто не звільнився. Ну, ніхто не звільнився в гіпермаркеті. Ну, задовільняли і зарплати, і умови. Ну, перше – це відкриття. Друге – це після відкриття здивував відділ побутової техніки. Дуже здивував. Це не наш досвід був. В плані, ми не були досвідчені в торгівлі побутової техніки. Але правильна робота менеджерів, підсказка колег, от, досвід роботи в Києві, ну, показав. Ну, це була емоція, позитивна емоція цього відділу. Після відкриття ми ще ж відкрили, після гіпермаркету ми ще відкрили Браму, кафе Браму, ресторація Браму. Це також воно було в управлінні там-тама, і це була спільна кухня, такий був гібрид. Досить на початках був далий. О, також емоція. А далі пішла операційна діяльність, аналіз, досвід, де відстаємо, де треба прибавляти, де треба заробляти, де треба ще раз запросити наших клієнтів, тому що для багатьох клієнтів, для багатьох наших покупців, ну, там-там чистий, новий, ну, чесно кажучи, люди приїжджали з області, вагались зайти, думали, що це якийсь музей. Із рибками. Було таке. І з рибками. А, з рибками, ну. Так, от, чомусь мені ті рибки пам'ятаються. Ага. Форель, осетр, карп, щука, все. І це ж акваріум вміщав майже до тони риби. Ого! До тони. Я ніколи навіть не знав. Да, були акційні, ну, як ми вже використовували всі три акваріуми, використовували в цілях карпа, ну, запроваджували різні акції. Ага. То в день бувало таке, що 800-900 кілограм риби ми продавали. Чи плануєте далі розвивати якось мережу? Ясна річ, що плануємо. На місці трошки цей ковід зупинив. Ага. Ось. Однозначно треба розвиватись. Для бізнесу це, ну, це свої економічні показники. Але однозначно плануємо розвиватись. І ми вже вели перемовини в цьому році і перенесли на 22-й рік. Все-таки трошки цей ковід, ну, він так десь щось стримує. Але однозначно будемо розвивати. Це буде новий магазин десь в Луцьку чи в Україні? В Луцьку однозначно, по Україні будемо бачити після запусків магазинів в Луцьку. Плануємо, тому що, ну, бізнес не має стояти. Далі розвиватись. Ну і про формат, в принципі, гіпермаркетів. Mm-hmm. Наразі там-там залишається чи не єдиним в області, навіть можна сказати. В області єдиний. І в Луцьку тим більше. Так.
Чому далі він не розвивався? Я маю на увазі сам формат. Угу. Чому не з'являлися якісь нові, можливо, конкуренти, які дозволяли би вам ще більший ритм утримувати? На сьогодні в Луцьку в Тамтама досить конкуренція. Все-таки Сільпо, формат, ну, вдвічі менший, але формати їх. Там чотири магазини, чотири супермаркети дуже потужних. Ну і сама мережа Сільпо, там Фозі Груп, це все-таки один із лідерів рітейлу України, можна сказати, і лідер в цьому форматі. Тому що АТБ, він там по кількості, там по обігу, але це такий формат більш звужений. От, вони АТБ не мають власного виробництва, менш направлені на групу гастрономії, фреш. Ось. Сільпо досить вдало в Луцьк зайшло. Ось. Що буде далі? Ну, побачимо далі. Я впевнений, що надалі в Україну і в Луцьк будуть заходити світові мережі. Це буде цікаво. Про це я теж хочу з вами поговорити. Чому запитую про формат все ж таки гіпермаркетів? Тому що мені здається, що дуже багато людей все ж таки переймають, можливо, навіть і європейський досвід, закупок там на тиждень, так, на так, два, так, щоб не витрачати зайвий час і ходити до магазину щодня. Так. Саме тому от мене цікавить, чи може десь найближчим часом з'явитися щось ще? Ну, все може бути, але якщо взяти на сьогоднішній день, формат гіпермаркету не сильно виправдовує себе. Ви бачите, в нас зараз, якщо взяти в Україні, ну, класичний формат гіпермаркету – це Ашан, французька мережа. Хоча вони так, моніторючи їх і в Києві, і там в Житомирі, і у Львові дуже часто, Ашан так, ну, досить здав позиції. Навіть в Польщі, ми часто їздимо в Польщу, в Люблін, споряд. Ашан досить здав. Тобто сучасна тенденція, десь люди трошки звужують масштаби. Хоча наш формат 4000 квадратів – це оптимальний формат для сучасного покупця. Тобто, да, доля легкої промисловості, промислових груп зменшується, говорив, чому? Тому що йде насичення торгових центрів, пропозиція легкої промисловості велика, і китайська, і європейська. Ось, ми змушені зменшувати цю долю в гіпермаркеті. Але ми бачимо, яка доля збільшується. Ми її самі завоювали, власне виробництво. Ну і досвід цього року нам показав, ми почали власний імпорт. Ми почали завозити товари з Болгарії. Це продукція, давно забита Радянським Союзом, але це косметика, це бакалія, хочемо ще дитяче харчування завести. Ну, деякі правильно назвуть смакові товари. Що таке смакові? Це вино. І, так як мене вчили в товарознавстві класичному, алкогольні товари – це смакові товари. Це класичне товарознавство. Ну, якось може неетично називати алкогольні товари. Але болгарська продукція вже зайшла в гіпермаркет, і ми є єдині ексклюзивні представниками, і далі розвиваємо Болгарію і інші країни. Ось, тобто долю імпортних товарів цікавих от, залучаємо. От, тобто промислову групу є чим замінити. Чому в Луцьку? Ну, не знаю, може із-за того, що Луцьк не є таке велике місто, все-таки там 220-230 тисяч населення. Мені як директору це вабить, тому що все-таки конкуренція не так, в такому форматі незначна. Але той самий досвід поляків через кордон Люблін, де там населення 300 тисяч, а гіпермаркетів там 3-4. От. Ну і всім вистачає місця. Все залежить, хто як запросить клієнта до себе. Чим краще ти запросиш до себе покупця, а це багато факторів, тим ти будеш успішнішим. Я не можу оминути під час нашої розмови автомобільної теми, оскільки ми постійно в бусі і в машині. На чому... А погода, дивіться, яка сьогодні. Погода взагалі шикарна, дерева і будівлі дуже гарні, всі біленькі. І на чому ви їздите?
на авто. На якому? Є власне авто, Мерседес. І є службовий Toyota Corolla, ще магазин, автомобіль придбаний під Маріуполь там, який був службовим. Досить. І так він їздить вже тут. Їздить, працює, і мотаємося по постачальниках, по конкурентах. Так. А про ваш автомобіль Mercedes, який це? 2010 року. Куплений на БУ ринку в Бельгії, особисто їздив, знайшов. Не жалкую. Не жалкую. І економний автомобіль, я б не сказав би, що якісь такі суттєві витрати. Можливо, плануєте десь щось замінювати, ні? Поки ні. Чи задумувались про те, от яку автівку хотіли би надалі? Ну, кожна людина планує щось краще. Звісно, хочеться кращий Мерседес, новіший. Це хороше бажання. Ось. А які основні вимоги до автівки ставити, до будь-якої? Ну, надійність, відчуття дороги, траси. Тому що до того, ну, там були інші автомобілі. Ну, їдеш, начебто ти їдеш, все хорошо. Ну, щось машина... Дорога сама по собі, авто само по собі. Цей автомобіль, який зараз, ну, таке відчуття, що прижимається до автостради, до самого асфальту. Ну, ти як з'єднаний з дорогою, таке відчуття. Мерседес має таке. Так. От основна різниця з іншими. Ось. Ну і комфорт. Комфорт, тому що. Коли бувають вихідні, не так часто, але бувають, і люблю просто сісти і проїхати кілометрів 200 туди і назад, щоб подумати щось, перекинутись, десь стати кави попити, десь просто до друзів поїхати, до Львова поспілкуватися про любиму тему футбол. А самі граєте в футбол? Так, до сих пір. Окрім команди там-там. Окрім команди. Так, є в нас ветеранська команда. На жаль, вже ветеранська, але є команда, ми ще там приймаємо участь в першості України серед ветеранів і завжди в призерах, Луцьк. Ну, це молодець Чернуха Віктор Григорович підтримує, забезпечує. І ми там в минулому футболісти. Збираємося. Ну, це хобі, це розвага, це зняття різних стресів, різних якихось переживань. І взагалі свіжа думка набуває. Приходиш після там тренувань чи якихось змагань на роботу свіжою думкою. Самий кращий відпочинок активний. Найкращий. Ось, тобто так. Нові ідеї, якщо так. До вас приходять, то це під час футболу, а тоді ну, вони вже втілюються в безпосередньо дуже часто, роботі. Будемо так говорити, тому що да, накопичення відбувається за неділю робочу, і десь треба це накопичення вигнати, щоб зайшла якась ідея нова, свіжа. Ми з вами дуже багато говоримо там про ритейл, про різні формати. Я особисто цікавлюся постійно цим, підписаний на якісь різні сторінки, там на кшталт асоціації ритейлерів України. Але, напевно, варто пояснити взагалі нашим глядачам про те, які формати існують, тому що не лише гіпермаркет, не лише супермаркет, вони теж можуть поділятися на різні там дискаунтери і інші формати. Давайте просто пояснимо взагалі, що ми маємо в Україні. Так, в Україні, ну ви назвали вид ритейлу дискаунтери. Так, це на прикладі перший, ну, номер один мережа в Україні АТБ, це класичний дискаунтер. Мінімальна кількість позицій в супермаркеті, в магазині, які забезпечують необхідність покупців. Мінімальний асортимент, але той, який необхідний щоденно для споживчого кошику. Дискаунтер. Супермаркет — це вже вид
рітейлу широкий асортимент власного виробництва. Це вже асортимент, який забезпечує всю гілку всіх покупців. І економ, і медіум, і преміум покупців. Гіпермаркет, ну, це вже супер-супер-супер. Ну, як ви казали, завод. Так, завод. Є ще такий формат, як cash and carry, це, наскільки я розумію, це, таких оптових закупівель. Так, це оптових, це приклад нас метро, ну, у нас cash and carry був в Луцьку, я був там другим директором. Це від Волиньпака, від Пако, Пако, cash and carry. Це гуртова, це дві ціни. Перша ціна гуртова, там, наприклад, від ящика, від упаковки. Друга ціна вже роздрібна для просто роздрібного клієнта, який щоденно ходить, робить покупки. Ось там менші націнки торгові за того, що товарообіг більший за рахунок дрібногуртових покупців. Ось. Теж можна сказати, формат такий має право на життя. Ну, тим більше в наш час зараз, коли, ну, ми розуміємо, і комунальні, і соціальна програма не досить така в країні. Люди шукають ціну, йдуть на недільну закупку, щоб придбати дешевше і витрачати менше часу. Ну. Не знаю, наскільки це правильно, але чи можна виділити в окрему категорію з цих магазинів – це інтернет? Ясна річ, що вже треба його виділяти в окрему категорію, в окремий напрямок. І це цікаво, досить зручно. Велика кількість покупців перейшла на цю послугу. Ось, тому що обмаль часу, ритм часу. Ну, в деякій ситуації, може, людська лінь, можна і так назвати. Ось, але спілкування і, як то кажуть, щоб лишній раз пройтись, прогулятись, зайти, подивитись, ніхто цього не відмінить і не замінить. Але доля інтернет-магазину набуває. І вона дійде певного рівня, і це також, ну, вона. Кожна зараз мережа цю послугу надає, старається надавати. Ось, хтось більш активніше, хтось менш активніше. Але, ну, ця категорія буде. У вас доставка продуктів відбувається через партнера і через їхній сайт. Чи плануєте щось запустити самостійно? Плануємо, думаємо, пропущу це питання, тому що це інший проєкт, новий проєкт. Але це майбутнє також. Це не треба відкидати. Зрозуміло. Ви вже згадували і про те, що в Україну можуть зайти інші іноземні мережі. Так. Втім, на початку року ми стали свідками того, що досить таки успішна мережа, яка розвивалася в Києві і в Київській області, Білла, вийшла з українського ринку. Натомість ми чуємо багато чуток про те, що німецька мережа Lidl планує зайти в Україну. Це дискаунтер, і вони, напевно, будуть конкурувати з тим же ж вище згаданим АТБ. Так. Як ви розцінюєте їхні шанси на завоювання українського ринку? Ну, такі шанси, як і в Білі. Біла була одним із лідером там на початках, це 2000 рік, період 2000 до 2010. Потім, напевно, вони якось досить були впевнені в собі і загубили це відчуття запросити лишній раз клієнта до себе. Ну, в цьому слові багато чого закладено. І маркетинг, і ціна, і товар, і відношення, і локації, і розвиток. Ось. Я думаю, Lidl чекає набагато успішніше продовження. Це системний, один із світових лідерів, цікавий конкурент. Ну, він конкурент не тільки буде для АТБ. Для мене, як керівника гіпермаркету, це конкуренти з іншим асортиментом, що я говорив, куди ми двигаємося. Тому що це інший асортимент, це німецький асортимент, це там бельгійський асортимент, італійський. Ну, в них є свої мінуси, не буду говорити, які. Можливо, ви зможете щось так, сказати. Так. Ну,
Ну просто візуально я розумію, що це магазини, ну от дійсно дискаунтери, тобто так, дешеві. Зайшов так, щось там, купив так, і вийшов. Так, гарною картинкою так, вони ніколи не приваблювали. Так, і за кордоном, я думаю, багато хто був свідком цього. Так, так. Але це біля 70% клієнтів, тому що і перебуваючи чи їздячи в відрядження в Польщі, наблюдаємо, що люди купляють. Так само цікавить всіх соціальний товар, ціна на нього, товар повсякденного попиту, товар повсякденного вжитку. Але є ті товари, яких немає в апріорі в Лідлі, де ми на це будемо ставити свій акцент. Зрозуміло. І власне виробництво в тому числі. Чому треба до них готовитись. Це конкурент, як у всьому бізнесі, як і в заправках, ну у всьому конкуренція. Хто відноситься до конкурента з нормальним не страхом, а з хвилюванням, аналізом конкурента, тим ти його краще зустрінеш для себе як конкурента. Конкурент заставить тебе думати, заставить зробити кроки вперед, втілити ідеї, які ти будеш конкурентом для них. Тому що, ну... Чому запитую про прихід іноземних мереж? Тому що от в мене складається така думка, що вони не вміють відчувати українців. Так, дуже часто вони мають менеджерів, які розвивали мережі десь за кордоном. Наприклад, той же ж Lidl зараз призначив керівника, який раніше займався ринком Польщі. І от мені здається, що не одна факт, із... що так, йому так, швидко так, вдасться так, відчути так. українців. Ви молодці, ви так дуже тонко замітили це. Так. Це теж для мене фактор. Так, оце не відчувають. Ну, я так і хочу далі, щоб вони не відчували. Ну так, для їхніх конкурентів так, це так, важливо. Так, я бажаю, щоб все було хорошо, але це один із факторів. Помилка, не помилка, але український рітейл, ну я б не сказав, що він би там особливий рітейл. Кожна країна має свої особливості. Але відчувати, як то кажуть, ментальність, своєрідність, звички, розуміння тої країни, де ти запускаєш, хочеш влаштувати великий бізнес, це суттєвий фактор. Це дуже суттєвий фактор. Навіть мені було, я б не скажу, що там складно чи непросто, ми відкривали другий гіпермаркет в Маріуполі. Це 12-й рік ми починали там вже стратегію, концепцію. В 13-му відкрились. Ось перед тією ситуацією, перед війною. Ментальність інша. Інший продуктовий кошик. Інші позиції, лідери продаж. Ну, багато чого. Інша ментальність. Люди, підхід, здається ж, ну, а інше. Ну, багато чому і навчило, багато чому підсказало, і багато рішень, яких приходилось робити відразу, миттєво. Ось. Ну, так що, а в країні, в іншій країні, ну, я уявляю, поставте там мене директором запуску якоїсь мережі, ну, не знаю, ну, хоча б в Польщі чи в Словаччині. Мені здається, помилкою Лідла було те, що вони Біллу не купили. Вони би мали би зразу і сортувальні центри, і так, купу магазинів, і так, все інше. Дуже пізно вони спохватились. І персонал би десь залишився, і персонал, я думаю, підсказав би, в чому недоліки, в чому були промахи, в чому, де вони оступилися. Ось, тому що Білла, це так. Да. В Біллі багато ми теж вчились, їздили, моніторили. Ну, багато цікавого вони. Далі тоді про проблеми, в принципі, українського рітейлу. Я дуже часто чую від різних представників різних мереж про те, що свіжі продукти, тобто так званий фреш англійською, це там свіжі овочі, фрукти, теж таке м'ясо, про яке ми з вами згадували, риба, з цим є нюанс з доставкою, тому що не вистачає в Україні ось таких своєрідних складів, хабів,
де би зберігалися нормально там овочі, фрукти, і тоді швиденько доставлялися до магазинів, до споживачів. Чи ви це теж спостерігаєте в нас тут на Волині? Ну, я це спостерігаю вже давно, і не тільки на Волині, і в тому самому Маріуполі, де були, і не тільки я в Маріуполі працював, я працював майже по всій Україні. І Закарпаття, і центр України, і схід України, і столиця. Ось. Тут я би сказав би ще глибше, що складів РЦ тут самого виробника недостатня широка така гама. У нас виробників, фермерів, які би виробляли. Переробляли би свою продукцію і цю продукцію робили би вже для кінцевого споживача. Ось. А риба, ну, це взагалі окрема історія. Ну, це особливий підхід. М'ясна продукція також. Ну, де в нас тваринництво в Україні? Ну, де-не-де якісь ферми по вирощуванню. Свиней, курка, ну да, там хорошо є пан Курчак, є Чубатурка, є там наша ряба, і то вони зараз спрямовують свій збут на закордон. Угу. Ось. Проблеми виробника в рітейлі не вистачає нашого виробника. Кінцевого виробника. Навіть вроді ми знаємо, що зараз в Україні там аграрний сектор розвивається, але вони продають сировину. Навіть те саме зерно, те саме борошно якогось екстра класу для виготовлення макаронів, ну, крупчатка. Ну, у нас майже її немає. Ну, ті самі макарони. Ну, все рівно зараз клієнт направлений на якісні італійські макарони твердих сортів пшениці. У нас нема таке. Начебто наші виробники хочуть щось зробити, ну не та якість, на жаль. Ну нічого, треба двигатись в цьому напрямку. Так само молочна продукція, сирна продукція. Ну, доля зараз імпортного сиру, ну, просто набуває великої динаміки. Вони просто імпортний сир витісняє вітчизняний. Да, може це сир там не вищого класу, але, на жаль, їхній сир там першого класу, він вищий, ніж наш сир вищого класу. Ну, на жаль, не вистачає, може, технології. Так само і кисломолочна продукція, саме молоко. Ну... Чи можете ви пояснити, чому так взагалі відбувається? Тому що нарікання від виробників я теж неодноразово чув, що є такий от нюанс, що цей ланцюжок і від сировини до виробництва безпосередньо переробки вже, ну, далі. Як на мене, ну, це харчова промисловість, ну, тваринництво, молочна, вона без дотації держави не обійдеться. Тут має бути дотація держави. Я певний період часу був директором молокозаводу, м'ясокомбінату, там, ковбасного цеху. То розумію, що ми молоко просто їздили по селах, скупляли за готівку. І собівартість того молока, масла ти не перекриваєш витратами. І не кожен виробник витримує цієї конкуренції, просто не бачить сенсу далі розвиватися. Візьмемо Польщу, там дотація держави, ну там ж вся молочна сирна продукція набагато дешевша з їхніми доходами населення, асортимент який. Тут однозначно держава має втрутитися. Ну і тут вже далі не про секрети, а про, в принципі, ваші погляди на розвиток рітейлу в Україні і на Волині, зокрема. Як ви бачите далі? Що буде переважати, на вашу думку? Куди будуть рухатися покупці? Що їм хотітиметься? Ясна річ, сьогодні нам підказав інтернет, онлайн-продажі, якісь нові гілки продажі. Але класична торгівля, вона залишиться. Ну, лідером буде той, я вже говорив, хто краще запросить до себе покупця. А це багато факторів. Ви от вже, я не знаю, багато разів сказали цю фразу. Я ніби її і розумію, але мені здається, ви більше вкладаєте в неї сенсу, ніж я собі уявляю. Там вся сила торгівлі. Розкажіть про це теж детальніше. Ну, ще Петро Перший казав, що торгівля — це три фактори. Це товар, це ціна
І це як ти обслужив клієнта. Угу. Ну, якщо ти маєш товар, ну, візьмемо те, що ми говорили, і імпортний товар, і товар від виробника, і товар прямо з поля. Ага, прийшов покупець. Все хорошо, все хорошо. І ціни хороші. А прийшов на касу, а там бац і провал. Не обслужили, не запросили, не подякували. Я вже другий раз не піду. Ось, ну це таких три фактори основних. Ну, а четвертий фактор візьмемо – це маркетинг, це реклама. Це реклама своєї мережі, реклама свого бренду. І запрошення клієнта до себе. Чи зростатиме все ж таки от бажання покупців мати ось цю фреш-продукцію в будь-якому вигляді? Ми вже про різну так. З вами говорили. Так. Так, так. Тобто буквально там хліб з печі, так, там, так, м'ясо так. З роздільного столу і так, так далі. Так, так. І, на жаль, сьогодні ну, ці всі ковід-заходи, які обмежують і свіжу там випічку, казали, хліб з печі, її треба там упаковувати в стрейч-плівку чи в папір. Папір, продукція сохне. Десь не завжди наші покупці користуються тими засобами, як перевірити свіжість ложкою чи вілкою. Да, на жаль, десь беруть руками, це не гігієнічно і не естетично і недопустимо. Але фреш-продукція, продукція власного виробництва, це з кожним роком будуть набувати ще більшої долі продажі в будь-якій мережі. Тому що десь від ринків будуть відходити, ось, але сама людина, вона така, що хоче те взяти, що на очах зроблено і на очах подано. І десь інформація, що воно десь вирощено, чисто, привабливо і тут продається. І будучи журналістом, так само не можу не запитати про ціну. Найбільше, напевно, клієнтів, ви вже про це теж говорили, цікавить приваблива ціна, аби прийти і купити не за всі гроші, а вигідно. Вигідно. Ціна. Чому ціна зростає? Я впевнений, що вам це ставлять питання дуже часто, як до тих людей, які безпосередньо контактують з покупцями. Іноді і сам не розумію, чому ціна зростає. Говорю так, як є. Тому що ну, де країна, яка один із лідерів експорту зерна, борошно просто на очах. Зараз ми ну, по даних урожаю зібрали там колосальний урожай зернових, самий кращий, напевно, за останні роки. А борошно дорожає і дорожає. Нам приходять, по-перше, держава контролює цін. Ну, якщо виробник піднімає ціну, вона відповідно в мене, в нас на полицях вона дорожає. Чому вона дорожає, не розумію. Ну, говорять, що доля експорту збільшилась, що продають надходження в державу валютних фондів. Ну так, але ж наш покупець і ми страждаємо. Якщо борошно реальна і його ціна там, не знаю, 10 гривень, то зараз вона 15 гривень. На 50% більше. Ну, сам також і клієнт задає це питання. Ну, мережі точно не піднімають ціну, тому що любе підняття ціни на полиці, це наводить страх на клієнта. Він вагається, він знов біжить на ринок продовольчий, думає, що там дешевше. А зараз зачасту на ринку продовольчому ціни ще дорожчі, ніж в супермаркетах. Для любого постачальника, для любого виробника, коли покупець, а ми як рітейл, як там, гіпермаркет є покупцем, чим більше ми закупляємо товару, тим значнішу знижку ми маємо. Ось. Але один гіпермаркет не може закупити досить велику кількість, для того ми і плануємо розвиватись, розширятись, щоб закупляти не там, не 20 палет, а 60 палет. Тобто ще вигідніше палету місць. Так, для так. компанії і вже так, безпосередньо так, для так. покупців. Ну і ще про ціну вже завершуючи. Чи справді рано чи пізно вони вирівнюються із європейськими через те, що самі виробники хочуть продавати свою продукцію на європейський ринок? Чи вони вже є такі? Ну, ще не є такі, але до цього йде. До
цього йде. Тобто, швидше за все, ми швидше будемо мати все. Однакову ціну, як там так, десь так. В Німеччині, так і хоча тут, в Німеччині, хто його знає зараз, де дешевше, чи в нас, чи в Німеччині. Це та сама олія, ми являємося, ну, взагалі, 40% долі олії – це доля України на світовому ринку. А олія в нас дорожча, ніж в Німеччині. Ну, парадокс, правда? Це правда. Ну, не можу дати відповідь. Тут говорю як клієнт для самого дивного. Самого дивного. Хоча ті самі німці приїжджають до нас в Україну і багато товарів, які в нас є на полицях, їх дуже цікавлять і дуже полюбляють їх. О, що в них немає. Є такий теж фактор. Я вам дуже дякую за розмову, за інформацію, яку ви розповіли. Я впевнений, так, що тепер трохи глядачі більше розумітимуть про рітейл, тобто продажі, зокрема, на прикладі найбільшого магазину нашої області. Дякую, дякую. Приємно. Дай Бог, дай Бог, дай Бог. І нашим покупцям дешевих, гарних, якісних покупок. Як ми бачимо, навіть самим продавцям дуже складно пояснити, чому вартість продукції в Україні зростає. Але я сподіваюся, що із зростанням українського ринку продавців збільшиться і конкуренція, що стане лише вигіднішим безпосередньо для покупців. Якщо ж маєте свої власні побажання, ідеї або ж коментарі, обов'язково залишайте в соціальних мережах 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху!